Дорога церква, давайте присядемо, вже займемо свої місця, будемо в такому розслабленні, спокої, коротенько помолимося за слово перед нами. Дорогий Ісус, запрошуємо Тебе на це служіння. Дух Святий, відкрий наші серця, відкрий наш розум до розуміння цього слова, і нехай вони матимуть плоди явні в нашому житті. Амінь. Хочу подякувати сьогодні кожному, хто є. Дякую величезне левітам, сьогодні було просто причудово. Дякую фотографам, нашій відеостудії чудовій, всім служителям. І дякую пастору Філіпу за те, що він проспойлерив уже мою проповідь, якщо що. І навіть сказав декілька слів з Біблії, які мають бути місць писань. Але, знаєте, це признак, що веде Господь. Отже, ми сьогодні, Господь хоче, щоб ми слухали сьогодні саме це слово. В мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, або навіть підійміть руки. Хто коли-небудь, хоча б раз у своєму житті, заключав договір? Договір. Ага, малувато. Я хочу сказати, якщо ви банку створюєте в монобанку, або інтернет додому підключаєте, це також договір. Тому, я думаю, набагато більше насправді людей. І знаєте, в договорах зазвичай є домовленості описані, які десь ваш силу вашої влади збільшують, десь зменшують, десь окреслюють. І ці слова, які там описані, вони мають свою силу, свою юридичну силу. А сьогодні ми будемо говорити про силу саме Божого слова, яка ж там все-таки є сила і як нею користуватися в нашому житті. Я прочитаю таке слово. Це 55-й розділ Ісаї, 10-й, 11-й вірш. Мені подобається тут і порівняння, і тут є одна дуже цікава річ, яку ми для себе візьмемо. Як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються, а зволожують землю, роблячи її родючою, зрощують рослинність, даючи сівачеве насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває з моїм словом, говорить Господь, яке виходить з моїх уст. Воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Отже, перша річ, наш перший пункт, який ми будемо з вами обговорювати, це те, що Боже Слово, яке Він посилає в наше життя, воно має певну мету, певну ціль. Бог говорить не просто так, щоб просто щось сказати, просто дуже такі гарні слова, просто це порівняння з дощем і снігом. Ні, Господь завжди говорить дуже чітко і з чіткою ціллю. Це може бути не супервелика ціль, це може бути просто те, що нам потрібно в той момент, втішення. Просто слово Бога, ще одне підтвердження з численних його підтверджень, я тебе люблю. Або просто те, як Господь може укріпити, дати нам силу, надію і так далі. І я хочу поділитись історією зі свого життя. Вона відбулася трішки менше місяця тому, як Господь дав мені своє втішення і направлення в дуже непростій ситуації в житті. Це вже мем, це така була ситуація в мене. Пару місяців тому мені відключили світло, ще до того, як були всі відключення світла. Тестували, мабуть, на мені, як воно все працює. Я з'ясувала, в чому там причина, вирішила ту ситуацію. Звичайно, я просила свою домашку, щоб вони молились, підтримували мене. І через декілька тижнів ми так потім сміялися, що, мабуть, ми перемолились. На моїй земельній ділянці поставили трансформаторну підстанцію. Я думаю, да, сила молитви. І, звичайно, для мене це було, м'яко кажучи, здивуванням, більше буде підходяще шоком. І я думаю, як це сталося, хто задіяний, як це взагалі допустили, і що мені просто-напросто тепер робити із цим всім. Я прийняла певні дії, і той весь день він пройшов в такому сумбурному подіях. Туди біжиш, тому телефонуєш, тому пишеш. І уже ввечері, будучи вдома, я прийшла просто до Господа з молитвою. Просто, Господь, що відбувається? Чому, як і навіщо? І, знаєте, я відкрила просто Біблію свою, яку я читаю. Я не вишукала якогось особливого місця з писання. Я відкрила по черзі, де я читала. І відразу прочитала слово, яке там було написано. Господь сказав, я відкрию, ти підеш, я відкрию перед тобою всі двері, зламаю перед тобою всі залізні замки, і ти пройдеш. І я прочитала ці прості слова, я відчула, що Господь до мене говорить. І знаєте, мені стало так мирно, мені стало так спокійно, тому що вся ця ситуація, вона мені здавалась, ну,
якщо порівняти Давида і Голіафа, то це нічого. Я здавалась собі отакенькою, а ситуація здавалась мені отакенькою. Але Господь сказав, що в тебе все вийде, я піду перед тобою. Це буде непросто. Там будуть не просто двері якісь, калітка, там будуть залізні двері, залізні замки. Але Господь сказав, що він їх зламає переді мною. І знаєте, це було дуже велике чудо, адже через тиждень уже ситуація вирішувалась, а через 10 днів цю трансформаторну підстанцію забрали. Тому давайте прославимо Бога, бо Його слово мало мету. В той момент я потребувала саме відповіді від свого небесного батька. Чому це відбувається, що мені робити? І я отримала конкретне слово, яке Господь сказав з метою втішити мене, сказати, що мені робити, заспокоїти мене і сказати, що він поруч зі мною. І ми будемо йти далі. І ми поговоримо про те, що слово не просто Господь говорить, і воно десь втікає, а це слово, воно справджується. І я хочу на прикладі цього ж розділу Ісая, де ми читали, прочитати інші вірші. З 3 по 5. Це говорить пророк Ісая, пророчі слова. «Нахиліть ваше вухо, підійдіть до мене, послухайте, і ваша душа оживе». Я укладу з вами вічний заповіт заради незмінної вірності, виявленої до Давида. Я поставив його за свідка народам, володарам і наставником багатьох людей. Ось ти покличеш людей, яких не знаєш. Народи, які тебе не знають, вирушать до тебе заради Господа, твого Бога, святого Ізраїлевого, оскільки він тебе прославив. Друзі, а скажіть мені просто, як ви думаєте, про кого написані ці слова пророчі? Про кого? Голосніше кажіть. Я вам дам підсказку. Ісус Христос. Я могла так показати. Ці слова були написані за 712 років до народження Ісуса Христа. І це пророчі слова, де Господь каже, що буде новий заповіт, який ми вже знаємо, маємо в себе в телефонах чи паперові і читаємо. І Господь сказав навіть більше тут пророчі слова, що буде Його вибранник буде Месія, до якого будуть іти народи просто з усіх куточків світу. І от сьогодні це слово продовжує справджуватись. Адже з моменту цього слова, якщо порахувати, в середньому пройшло вже 2700 років. І ми сьогодні тут з вами зібрались. І ми зібрались не просто, щоб подивитися на мене, чи на пастора Филипа, чи на левітів. Ми прийшли сюди заради Господа Ісуса Христа. І знаєте, і для мене це таке заспокоєння, по-перше, що просто те, що сказав Господь, це не те, що сказала людина. Бо людина сьогодні каже одне, завтра настрій змінився, буде інше. Але те, що сказав Господь, те, що Він проговорив саме в твоє життя, воно справдиться у свій час. Тому довіряйте Господу. Знаєте, у нас скоро буде виїзд в табір, буде чудовий час і дитячих, підліткових, молодіжних таборів. І в нас там зазвичай проходить надзвичайний вечір, уже в останній вечір чи передостанній вечір, це наша скинія, де ми зустрічаємося з Господом обличчям до обличчя, і ми беремо для себе якесь слово, якусь обітницю від Господа в наше життя. І, знаєте, частіше всього ця обітниця, вона пророча. І я сьогодні буквально згадала цю ситуацію про один з таборів. Одного року я поїхала в табір наставником, і так трапилося, що мій отряд, всі дівчатка з мого отряду, вони тільки закінчили школу і збирались вступати до коледжу чи до університету. І всі дуже сильно переживали з приводу цього. І на скинії Господь проговорив кожній з приводу вступу туди, або туди, або туди, і Господь їх направив. І зараз ці дівчата вже, може, і закінчують свої навчальні заклади. Тому давайте ще раз прославимо Бога, що Він нам допомагає і дає своє слово. І ми будемо переходити до останнього пункту. Це те, що слово дає життя. В першому розділі від Івана написано, що на початку було слово. Слово було у Бога, слово було Бог. І у ньому було життя. І життя було світлом для людей. Я хочу розповісти свою історію, як Господь мене оживив. Цей процес, він тривав якийсь певний час, але Господь прийшов саме в той момент мого життя, коли я думала, що у мене вже й не буде цього життя. Хтось знає, хтось ні. До того, як я прийшла до Бога, до того, як я прийшла в церкву, я мала
такий сильний депресивний розлад, який був спричинений насправді і наркотичною залежністю, і загалом гріхом, який був в моєму житті. Воно накопичувалось, накопичувалось і привело до того, що я просто не хотіла жити. Я не знала, що з цим робити. Мені здавалося, що піти життя – це єдиний вихід, бо настільки було тяжко. Це була як відкрита рана, яка ніяк не лікується, і вона десь в душі, я до неї не можу дістати. І в одну з ночей прийшло таке сильне ось бажання, що я вже так не можу. Я так не можу, та я так уже і не хочу. І я не бачу ніякого виходу. І я думаю, я тоді прийняла рішення, що я все-таки хочу піти життя. І знаєте, було мені цікаво, я вже потім про це думала, я вирішила в ту ніч дати, скажімо, останній шанс Господу, щоб він мені явився. Бо я знала, що моя мама, мій брат, вони ходили до церкви, вони знали Господа, і я подумала, ну невже все так от немає сенсу, невже все так настільки беззмістовно в цьому житті? А можливо, от останній раз пошукати цього Бога, хто він, де він живе? І що я вирішила зробити? Я взяла і зайшла в свій App Store, скачала на телефон електронну Біблію, це був YouVersion, і думаю, почну шукати Бога там. Не знаю, чому я вирішила, що Бог саме там заховався, але я відкрила цю Біблію, і знаєте, ще й синодальний переклад, ще й Збуття почала читати. Думаю, який Бог благий, що я його дійсно там знайшла, бо ви знаєте, там непрості речі написані. І ось я читаю, сиджу, читаю перший розділ, другий, третій, і я доходжу, я дійшла до 19-го розділу. Можливо, я читала в якісь спешки, я не сильно вдумувалась, я просто шукала. І я прочитаю це слово, яке в мене було в саме синодальному перекладі тоді, коли я вперше прочитала його. Це історія про Лота та його сім'ю. Когда же вывели их вон, то один из них сказал: «Спасай душу свою, не оглядывайся назад и нигде не останавливайся в окрестности сей, спасайся на гору, чтобы тебе не погибнуть». И коли я прочитала це слово, мене ніби втоком дарило. Я відчула, що я не просто прочитала ці слова, вони як проговорили і ожили всередині мене. І я зрозуміла, де це Господь до мене говорить. Це Господь каже: «Ліля, подивись на своє життя, подивись, як ти живеш, в чому ти живеш, воно тобі не треба. Тобі треба тікати звідти, тобі треба спасати свою душу. Біжи і навіть не озирайся туди, що ти залишаєш». І знаєте, як казав один брат в одному з таборі, я й побігла. Почав відбуватися процес мого внутрішньої якоїсь зміни. Я почала потихеньку відвідувати служіння, я почала шукати Господа, я продовжила читати Слово, мені було цікаво дуже його читати. І в один з таких служінь, як сьогодні, я покаялась. І це було надзвичайне рішення, яке дійсно повернуло моє життя на момент точки відліку до і після. І знаєте, я хочу сказати дві такі заключні речі у наше життя сьогодні. Перше – це не дай дияволу себе обманути. Не дай йому обманути в тому, що тобі не треба слово. «О, я там 5 років тому я прочитав Біблію. Я красавчик, мені цього достатньо». Я собі уявляла, якби старший єпископ виходив і казав: «Я прочитав Біблію 50 років тому». І я подумала, ні, старші служителі, пастори, вони продовжують узнавати Бога. Тому наповнюйся словом. Шукай це слово особисто до тебе, щоб ці слова, вони оживали в твоєму житті, оживляли тебе, оживляли якісь мертві ситуації давно. А друге, я хочу сказати також такий секрет, хоча я думаю, ви це і так знаєте, що Бог теж хоче говорити до вас. Ви не просто це маєте одностороннє спілкування: Господь, кличете до нього. Ні, Господь, він також хоче дати тобі відповідь, дати тобі направлення, дати просто підпітку для нашої душі в цьому Слові Божому. І я хочу, щоб ми сьогодні мали молитву за це. Я не знаю, можливо, ти відкриваєш Біблію, ти її не розумієш. Ти думаєш, як тяжко, як скучно, і закриваєш, і десь її відкладаєш. Можливо, ти взагалі, знаєте, як в нас колись було в наших бабусь, в серванті стояла Біблія із таким прошарком пилу, яка ніколи не відкривалась. Лежить чудовий інструмент для життя, а вона ніколи не відкривається. Можливо, в тебе так само. Можливо, ти думаєш, що тобі це не потрібно, і ти хочеш оновитися в розумінні, навіщо тобі Слово Боже. Я хочу, щоб ми помолились, отак сидячи, як ми сидимо в простоті, схилили свої голови і прийшли до Бога в цій молитві.
Дорогий Господь, я тобі дякую за те, що ти дарував нам своє прекрасне, Господи, свою прекрасну інструкцію для життя, мій Бог. Я тобі дякую за всі наші паперові Біблії. Я тобі дякую за наших розробників, які зробили зручні електронні Біблії в телефонах чи інших девайсах, Господь. Я тобі дякую за те, що твоє слово, воно до сих пір живе і діяльне, Господь. Я дякую тобі за це. Господи, онови нас, будь ласка, сьогодні. Онови нас в розумінні, що те слово, яке ти даєш індивідуально, особисто кожному, воно має мету. Ти для чогось його посилаєш в наше життя. Ти хочеш говорити, ти хочеш направляти, ти хочеш нас наповнювати, Ісус. Я, Господи, дякую тобі за це. Господи, нехай слово, воно в нашому житті буде також пророчим, мій Бог. Нехай ми будемо шукати, щоб ти нам відкривав, куди нам іти, що нам робити, щоб ти нас направляв. Бо ми довірили своє життя колись тобі, і ми знаємо, що ти, Господь, нашого життя. Я прошу тебе, направляй нас в цьому, Ісусе. І також я прошу тебе за те слово, яке просто даватиме нам життя. Боже, ти дав свої прекрасні, Господи, так багато місць писання, які говорять про твою любов, про те, що ти віддав свого Сина Єдинородного, щоб ми жили, Господь, щоб ми узнали Його, увірували, і ми ожили, мій Бог. Ти даєш нам це слово, щоб у нас було життя, і воно було з надлишком, мій Бог, в будь-який час, в мирний час, у військовий час. Ти нас, Боже, будеш насищати, нашу душу, укріплювати нашу віру через своє святе слово. А тобі нехай вовіки буде вся хвала, слава і честь. Амінь. І давайте прославимо Господа. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.